консолідувати українське суспільство навколо тренду читання. Така мета всеукраїнської інформаційно-просвітницької тематичної акції «Національний тиждень читання». Я хочу наголосити, що не тільки поїхали книги на наші східні і південні кордони, але і ми відправляли книги в Естонію, відправляли книги в Чехію, Румунію, Будапешт для наших внутрішньопереміщених осіб. З початком повномасштабного вторгнення бібліотеки стали такими свого роду майданчиками для зняття стресових напруг у наших переселенців. І сьогодні ми відчуваємо, як вони потребують української книги. Фонди бібліотек насичують українськомовними виданнями, вилучаючи російські, аби популяризувати своє. 113 назв видань сучасної української літератури отримали громади Закарпаття цьогоріч. Виділено для поповнення фондів публічних бібліотек України 36 мільйонів 290 тисяч. Це в рамках мистецької програми. Національний тиждень читання. Ці бібліотеки будуть пропагувати цю літературу із хештегами на своїх сторінках у Фейсбук. Відзначили дату 130-річчя від дня народження Миколи Хвильового. Тому в нашій бібліотеці, зокрема, будуть проводитися і п'ятихвилинки поетичного читання, і будуть проходити заходи у вшанування пам'яті відомого українського письменника доби розстріляного відродженням. Друковані видання регулярно доправляють на фронт, аби у вільну хвилинку захисники могли почитати. Також поповнюють бібліотеки військових шпиталів. Долучалися до важливої акції «Подаруй книгу військовому». І, користуючись нагодою, хочу повідомити, що ми нещодавно спільно з бібліотекою успішно відправили хлопцям на запорізький напрямок ці книги. Профінансовано 100 тисяч на поповнення бібліотечних фондів на нашій обласній бібліотеці. На 24-26 рік ми вже розробили проєкт програми, де окремо виділено підтримка та розвиток бібліотечної справи, поповнення фондів, інформатизація бібліотек, електронних ресурсів, розвиток читання. Будемо підтримувати. Стартує акція 4 грудня і триватиме до 10-го. Заходи заплановані різноманітні. П'ятихвилинки читання, конкурси, презентації книг, майстер-класи, просвітницькі та інформаційні стенди у різних закладах. Чимало подій запланували і для дітей. Презентація книжечки Олени Пекар «Сонечко і лошадко», і для старшеньких користувачів наших, 5-9 класів у відділі, це буде презентація книжки Василя Шкірі «Джавелінка та її друзі». Також протягом тижня буде організовано майстер-клас для наймолодших діток, із будуть вони робити зимову закладку для улюбленої книжечки. І у фоє бібліотеки буде презентовано інформаційний куточок «27 причин прочитати книжку». Літературне життя Закарпаття не обмежується окремими акціями, а триває цілу річ. Заходи відбуваються постійно у культурних осередках краю, зокрема у бібліотеках, книгарнях, навчальних закладах. Чимало організовують у онлайн-форматі, аби просвітництво було доступне всім українцям у кожному куточку світу. Бібліотеки і наші книгарні вже такі, як шоу-руми. Письменник за прилавком. Ну, буває, багато речей відбувається паралельно. Вони не пов'язані в один комунікаційний якийсь план, але вони тривають. Опікувався програмою підтримки закарпатських авторів, яка мала цього року завершитися. Но ми пролонгували програму, попросили у депутата збільшити фінансування, і на мільйон було збільшено фінансування на підтримку закарпатських авторів. Тобто програма має 3 мільйони. Книга зараз, як ніколи, символ українського духу і нескореності.